Засідання Скотарської сільської ради розпочали із розгляду земельних питань. Питання розглядалися по земельних ділянках, по виділенню на приватизацію земельних ділянок на господарське користування. Згодом зупинили свою увагу на проблемі мостів у Скотарському, що будь-якої миті можуть завалитися. Питали у голови, чому в селі досі немає обмежувальних знаків біля аварійних переправ та чому він не шукає альтернативних шляхів вирішення проблеми. За словами депутатів, свого часу місцевий підприємець готовий був надати плити безкоштовно, але сільський голова до нього так і не звернувся. Вже не є, ви то розумієте? Ви просиділи плити, вже не є. Ми два роки все продумаємо. Консенсусу у цьому питанні так і не знайшли. Потім ще довго говорили про відсутність порозуміння між громадою та сільським головою. Адже результатів його роботи депутати не бачать, про зроблене він не звітує, а на зустрічі із громадою не з'являється. Ви ще навіть говорили, що ви напечатаєте оголошення, так було? Так було. Так було. І потім ви передумали, які збори. Коли були питання, піднімалися, щоб зійтися місцевий клуб для сільських зборів на вирішення таких питань, як вирубка лісів, забруднення річки. Він не з'явився. Мовчки вислухавши критику у свій бік, сільський голова зачитав листа про висловлення йому недовіри. Очільник сільради поводив себе стримано, без емоцій. Є недовіра та прошу проводити ту процедуру, яка законом передбачена. Проводьте процедуру, і процедура проста, бюлетені відпечатуються там. Процедуру таємного голосування провели відповідно до закону. Всього надрукували 14 бюлетенів. На сесії були присутні 12 депутатів, з них 9 проголосувало за припинення повноважень очільника села, 2 проти, 1 утримався. І для того, аби зняти сільського голову з посади, потрібно 2/3 голосів. Чи достатньо 9,3 голосів проти із 14 можливих? Очільник села та його секретар казали, що ні, решта наполягали на протилежному, а запрошені юристи взагалі не мали відповіді на питання. Ми підрахували, що 9 депутатів. Це достатня кількість для того, щоб рішення було законним. Його право, якщо він вважає, що це незаконно, що це замало, подати ці матеріали до суду. Тож, яка доля Скотарського сільського голови, ми повідомимо вже незабаром.